Один одного старайтесь догнати. По колу ганяємо. Хто дожене, той переміг, так? Старт, увага, руш! Дем'ян переміг. Так, тепер дайте цей, поміняйтеся пультами. Увага, руш! Дем'ян, стій на місці. Стій на місці. Ти не дійде. Можна в любому напрямку. Дем'ян, стій! Давай, давай. Так, ви ваші ці трактори дуже важко ним керувати. Може знімете ті гусеницю? Ні, гусениці нормально. Ще 5 секунд. Ван Степан, ще 5 секунд. Поверни колеса, поверни. Все. Ні, ну прохідність в нього вийшла, він погано. Стоп, все, час вийде.